Всім слава Ісусу Христу, слава захисникам. Приїхав я у П'ядики до Валентина. Валентин продає кобилу. Лошиця. Ну, лошиця. Півторарічна лошиця. То є донька султана. Багато хто султана знає. Той, що на Тернопільщині. Це є онучка Харі. Лошиця продається у зв'язку з сімейними, так, сімейними обставинами. Зараз вона перелетить, бо не чути. Лошиця доста велика, фест велика. Велика, довга. Покрита моїм харіком. Надіємося, що жеребна. Бо УЗД ще не цей, УЗД ще не робили. Але надіємося, що жеребна. Ми зробили так собі, як ми собі знаємо. Гібридне спарювання, типа, що вони близькі родичі. Тут має дуже бути потужна лоша. Щоб там в коментарях не писали, що то рідні, що то, що то. Лошиця їде в парі в однокінці. Лошиця їде в парі в однокінці, немає різниці, дивіться, який віз. Запрягати ми не будемо, тому що кататися на фірі я не маю бажання, а показати, як вона біжить у фірі, то смисл який. Вона жовті висить. Дивіться, кум кігає фіру. Лошиці, ну а ще щось треба загрузити в цю фіру. Та я думаю, що пуста лошиці це кігнути не буде. Отака лошиці. Ну, то вона в фірі смаєш. Така лошиця на продажу. Яка ціна? 2700. 2700 старт. Там ще щось торг буде, не буде? Щось... Так. Будемо говорити. Так, торг ще можливий. По поводу ціни. Хотів би ще раз наголосити, кожен має право висловити свою думку, але... Кому не подобається, можуть не дзвонити. Так, ціну сказали, зразу, чоловік, як видите, військовий, чоловік має свої якісь обставини такі, що мусить її продати, він її на продаж не... Я не... її не продав ні за які гроші, так. Ось так склалося, що він... Чоловік її хотів для себе, що розвести, що до жеребця, одно-друге. Але так вийшло, що треба продати, і ну, так сталися обставини. Так, і обмащена, бо це ось є. Ну так, та, що вона качається і бігає тут. Щоб не цей, щоб не писали там якусь дурню, поставитись із повагу до чоловіка військового. Щоб не казали, що там з ліжка впав чи ще щось. Хто хоче, може попробувати, як з ліжка падає. О, але сталися так обставини, що Валентин... Хоче її продати, вона теж дешево його не коштує. Бо лошиться по гарних конях, лошиться, маємо надію, жеребна. Отака лошиця на продажу. Знаходимося Івано-Франківська область, Коломийський район, село П'ядики. Зараз її проведеш. Ану, кажи номер телефону свій. 066-032-90-24. Так, номер Валентин назвав, я ще залишу в коментарях, закріплю. Можеш її провести, якщо би я що. Я можу її пустити, аби вона пішла. Або пускай. Якщо вона піде від цього. Є! Є, Іван! Є, лишиться дуже спокійно. Є! Вона йде цей, вона йде їсти. Стой. Так, я зараз її тут козму. Лошиця дуже є велика, довга, росла, ну на свій вік, зараз прийде їсти, ага. Як прийде їсти, не їсти. На, Іванка, на. Йде. Іди, їж, іди. З неї буде сильна кобила. Ну, вона ще молода, вона росте.
На зараз, як чуєш, вона жеребна, в неї їда покращиться, вона буде у себе укладати. Фес лабата лошиці. Отака, отака лошиця на продажу. Кого буде цікавити, хто має таку можливість купити і має бажання таку лошицю придбати, то будете до Валентина дзвонити і будете там домовлятися. Я нагадую, що продається у зв'язку з тим, що по сімейних обставинах чоловік військовий, і так склалися обставини, що треба продати. Бо ми її як парували, знімали, вона не продавалася, ми ще й казали, що не продається. Мали щось, плани інакші. Може і зміняться плани, але поки що на даному так, момент. Так, так. Може і плани поміняються, що все буде добре і так, що у тебе все серегульне так, як має бути, і вона не буде продаватися. Але зараз, у даний момент, так склалася ситуація, що лошиця продається. Вона дуже велика. Вона дуже велика. Півтора року. Ну трошки більше, рік 6 чи кілька. Рік 6 не, в березні. Так, якраз в березні, якраз 6. В лютому було півтора, рік 6 в березні. Ну, у мене така... є відео, мені Сергій сказав, скидав, бо її сестра молодша від неї. Ну, у мене є відео. Кому буде інтересно, я покажу. Є, мала, є, йди. Прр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 рrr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 
Запрягати ми її не будемо, якого. Подивіться, яку натяга ефіру. Вона запрягається, робоча, їде сама у парі. Ну тут є лише фір її, що одні потягнути, то більше нема що балакати. Зараз ми її сюди приведемо, приселимо. Приселили її до воза. Вона бігає. Така лошиця. Кажу, запрягати не будемо, бо то смислу нема. Хочеш проїдати, я вкажу. А що будемо? Ну що, ти впряжеш зараз, ти проїдемося на фірі, то смислу. Хто має бажання придбати таку кобилу, лошицю, можна сказати, молоду, має можливість і сподобає собі, то приїде, буде пробувати. Якщо треба, є доставка, доставимо куди треба. Ну, в межах розумного мається на увазі. Це все у телефонному режимі з Валентином будете обсуждати, собі домовлятися, що, як, коли. Конкретно ціна. Ціну Валентин сказав. 2700, а там далі можна ще щось буде балакати. Нагадую, це є дочка Султана, внучка Харіка. Старого Харіка, внучка. І дочка Султана. Так що кого буде інтересувати, то будете мати собі на увазі по яких на конях, який в неї родовід. Лошиця велика, довга. Надію маємо, що жеребна. Вона ще набере своє. Та як не набере? Це молоде. Ти не маєш рулетки? Маю. Ану, дай рулетку. Ми так прикинемо, так, знаєш. Mm-hmm. Просто плюс-мінус, аби, бо ми кажемо, що велика це все, аби собі люди. Люди прикидали, про що мова йде. Орієнтувалися, про що йде мова. Зараз рулетку візьмемо і заміряємо. Так, до Валентин, рулетку. Ти тако. Так, отако тримай. Я замірюю. Бачить три нога туго.
Трик. Трик. Сто сімдесять по тілу. Нога 23. Ногу маю 23 твердо. 170 по тілу і 195 об'єм. Це так орієнтовно ми зняли, щоб, ну, щоб ви собі орієнтувалися, про що йде мова. Якщо взяти на лінійку, то я думаю, що 160 твердих, 161. В залежності там цей. Ну, вона не є сета фест. Так, вона не є сета. Вона не є сета, вона в середньому кілі. Бо вона якби була дуже сета, то вона мала би 2,5, 2,05 мала би об'єму до, коло 2,10. Вона не є сета в середньому кілі. Отакий у неї ріст, я думаю, кажу, що на лінійку. Ну, ріжемо так конкретно 10 сантиметрів, то 160 вона має твердо на лінійку. То для такої лошиці, я думаю, що вона, так, що вона вартує, вартує цих грошей, бо з неї буде кобила. То не буде з неї кобила, з неї вже є кобила. No. Лише то, що мається на увазі, ну, що, що молода вона. Так що кого би заінтересувала отака лошиця, будете дзвонити, домовлятися. Нагадую, це знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район, село П'ядики. Отака така лошиця на продажу. Такий має зад. Зад має файний, широкий. То, що на нього ще трохи покласти кілати. Будемо пов'язати. Так. Я кажу, бо чоловік військовий, не враз учасно получається. Дідо йому допомагає доглядати, але не враз учасно получає дати їсти і тому подібне. Так. Бо кажу, продається у зв'язку з тим, що такі обставини всі склали. Ні, то на шиї файно має. Так що дзвоніть, кого цікавить, домовляйтесь. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. До побачення, будьте здорові.